Трамп-молодший свідчитиме у Сенаті про свої зв'язки з Росією. Точної дати слухань ще не призначили. Адвокати сина президента ведуть перемовини і збирають необхідні документи. Засідання буде закритим. Про це CNN розповів прес-секретар голови юридичного комітету Сенату США. Раніше Трамп-молодший визнав, що під час передвиборної кампанії батька зустрічався з російським юристом. Сподівався отримати компромат на Гіларі Клінтон.